Салют, піпл, з вами Хьюман. Я вас вітаю на проходженні Uninvited Guest. Глянемо сьогодні демку, якщо гра зайде. Я так розумію, це горор. То ми з вами будемо грати потім вже в повну версію. Ну, це буде все залежати від вас, чи гра вам сподобається, чи не сподобається, чи сподобається мені. Тому давайте подивимось, що нам приготували в цій демоверсії. Start game. До речі, яким чином continue, якщо я навіть... Ух ти, 5 левелів. Здобуду досягнення Start the game. Окей. Дивно, аж 5 чептерів. Це воно повинно бути довгою тоді. Окей, let's check it out. Або, можливо, вони будуть коротенькими, як варіант. Не знаю. Типу, там, по 10 хвилин. Бо я просто, здається, подивився walkthrough, проходження. Там щось 35-45 хвилин було, здається. Так, гра сейвиться на початку кожного рівня. А, і все! Ніхіра собі, оце я не люблю. Одного дня під час дощового сезону моя донька сильно захворіла. Вона не потримувалася б довго, якби не ліки, але вони були дуже дорогі. Але через те, що ми були дуже бідною сім'єю, то ми ледве купляли навіть їжу. Але нам пощастило, ми зустріли колектора з великого міста. Він подорожував через село і когось шукав, як хто зміг би зробити якесь певне завдання. Намалювати його дитину. Painting one of its kind. Дитину, kind. Щось там намалювати. Що знаходилося всередині дома, здається так. І за цей малюнок колектор давав гарну винагороду. У мене не було іншого виходу. Я не гаяв ані хвилини. Закинувся себе на лошадь, на коня. І побіг до старого дому. Сподіваюсь, доньці не буде гірше. У графоні цікавий, до речі. Це, мабуть, дружина, хоча не розумію, чого там все-таки помаранчеве. Дім'ющенка чи що? Навіть не рухається. Да, жорстко. Лосатка. О, все. Це типу, мабуть, там камін, але я дибу не бачу ніде. Adrow Games. Кукурузне поле таке. Нагадує Dead by Daylight і Outlast 2. Dead by Daylight, схожа карта є. Незапрошений гість. Або гість без запрошення. Цікаво, цікаво. Вже стрьомно. Ага. Перший рівень, прибуття. Друзі, з вашого дозволу. Sound settings, по-перше. Десь ось так. Apply. Yes. Далі. Графіка. Що? Controls. Так, зачекай. А що, нема чутливості? Ну, тоді фізично перекручу. Ага, ЛКМ. Бабочки. Нахрен ти вибросив? Ти в чужому домі і вибросив? О. А це що таке? Окей. Записка нагадує Resident Evil. Так, увага! Будівлі Вінчестерів не полюбляє відвідувачів без певної перепустки. Хто так зайде, буде покараний законом. Ага, тобто все ж таки... Блять. Ага, окей.
Все ж таки. Сука, от я таке ненавиджу, блін. Хтось псикнув. Фу, аж мурашки, йолки-палки. Тільки почали грати, мені вже подобається. Якщо гра зайде, ми будемо з вами проходити на стрімі, друзі. Бо я таке не осилю сам. Чесно. Да, типу наступили на ляльку. Мені цікаво, ці штуки, це типу маленькі. Так, Мартін. Я чув якісь дивні звуки вночі. Це ти їх робив? Ти знову крадеш їжу? Вони відріжуть тобі руки, якщо вони тебе спіймають. Що у вас за дім такий тут стрьомний? Коротше, я виричати точно буду, як сучка. Ні-ні-ні, ви мене вже двічі одним разом звуком напугали, якщо ви вважаєте, що ви зможете... це зробити знову, то ви помиляєтесь. Хто там, блядь, ходив? Ууу! Подивись назад, да? Та не хочу я назад дивитись, дай пройти. Сучка. Смішно тобі, да? Пройти можна? А. Йобаний насрав. А хто там ходить? Нікого там немає, що ти от починаєш? Так, нам потрібен ключ. Ясно. Давайте двері зачинимо. От так. Блядь, така напряжена гра, це жесть просто. Підсвічує, що потрібен ключ. Ні, ну нахер такі ігри грати не на стрімі, чесне слово. Так, зачинено. Ну, до речі, будівля здоровезна. Чи маленька, я б сказав. Так, вождь. Так, я вже майже дійшов до цієї будівлі, щоб зайти. А, вор, це я, вибачте, перепутав, не вождь, а вор. Щоб наповнити свої кишені ювеліркою, хе-хе. Ми заберемо старі якісь штучки, коли будемо повертатися. Я їх залишу тут для вас. Так, тільки, блядь, без нежданчиків, бо я реально на такому жорсткому стрьомі зараз. Ну давай, що тут в тебе? Відчиня. А, ключик, окей. І зараз ззаду як налякають, сучки. О, привіт. Не буду я тебе. Да, в жопу пішов. Хекає він тут мені. Зараз як пікне ведмедик. Чел, ти мене кумариш, якщо чесно. Ти, типу, підказуєш мені, чи що? Реально кумариш. Так, хтось там скрипить. Не страшно. О, записончик. Да-да-да, прислуга. Ми побачимось з тобою сьогодні вночі в бібліотеці, щоб проговорити з тобою... огляд за Мартіном, чи щось типу того. Він якось себе дивно поводить. Можливо, він заразився? Можливо, Мартін заразився. Ти закумарив мене. Це от пікати. Так, якась іграшка. Секрет. Ми знайшли якийсь секрет. Вау. Коротше, не звикаємо на звуки. От як все скрипить. Нічого в цьому страшного нема. Що там хекає? Не хекай. Хекаєш він. О, трупак, да? Ні, та ні, не трупак. Це просто схоже, що трупак. А насамперед там трупака немає. Як смішно, як по-дорослому, я в шоці. Дуже смішно. Ну, мені здається, що планування... цього дому якесь дивне, враховуючи отакі от коридори. О, він, коротше, любить бабочки всілякі. Чи вона. Ну, коротше, якась людина. Знаєте, чому я багато говорю на цьому стрімі? Бо щоб не так страшно було. Так, стоп, а далі куди? Що це таке? Щось забрав. А, обшук. FBI, open up.
Статуетка, її кудись потрібно поставити. Я щось начебто бачив таке до цього. Ну тут, в принципі, нічого стрьомного і немає зараз. Світло, навіщо ми запалюємо, чесно, взагалі не в зуб ногою? Нахріна. Ну що там? Привіт. Що ти, без настрою сьогодні? Стій, не рухайся. Йобаний насрав. Не психуй. Я просто прийшов промалювати, щоб врятувати доньку. В чому проблема? Ти не страшний, ти зараз в першій главі нічого мені не зробиш. Так, а куди нам потрібно її поставити, до речі? Десь аж там? Бо ми взяли, але куди нести? Хер його знає. Блять, шльопнув мене, піздюк. Йопта, яка напряжна гра, чесно кажучи. Я трошечки не відчихляю, куди йти. Мабуть сюди ще поставити важіль. І щось буде. Ні? А що зробити треба? Записончик ми це чекали. Читали. Так, стоп, друзі, тоді трошечки не розумію. Може сюди? А, все, зібрати потрібно. Так. А куди ділась? В смислі? Ну, у тебе юмор, чесно кажучи, так собі. Не дуже смішно. Так, добре, тоді, мабуть, я на початку там профукав детальку. Мені щось так здається. Можливо. А може і ні. Та йди нахер. Подиши собі в жопу. Ні, на початку я не профукав нічого. Да. А, ось. Чи це не воно? Ну, начебто воно, але... Але воно взаємодії ніякої мені не дає. Ну, тоді давайте ще шукати. Ну, якщо що, на старті одна, да? А там не з'явилася ця штука? А, прохід відкрився! Окей. Давай дивитись. Шифтити, до речі, не можна. Ну, поки що, як мінімум. А що у нас там? Controls. Вперед, назад, ліворуч, праворуч використати. Використати Enter або E. Так, ну тут вже кріпота якась зараз починається. Да. Та бігай скільки хочеш. Він, до речі, пробігає і світло зникає. Да, іди нахер. Стільчик подвинув. Містер Вінчестер хоче переселити свого сина в іншу кімнату. Приготуйте кімнату і повідомте про це лікаря. А він, мабуть, з сестрою був, да, виходить? Так, тут потрібен ключик, очевидно. Ні, гра цікава. Поки що навіть не душнить. А навіщо вони ці штуки... так, понавішували. О, секрет ще один, до речі, знайшов. А, оце бібліотека, привіт. Дивна маска. О, блядь, починається. Понятно. Гаррі Поттер вже пішов. Вінгардіум Левіосо. Це вони, типу, закрили полиці з книжками? А навіщо полиці з книжками зачиняти? Так, мабуть, якісь книги потрібно глянути. Або на полицях щось. Ні? Так, якщо чесно, поки що не зрозумів. Нам потрібен ключ. Так, можливо, тут якась загадка. Ну, взаємодії ніякої немає.
Ну, очевидно, тут щось. Во. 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 Це вже цікаво. Я, чесно кажучи, граю, у мене мурахи повзуть просто капець від цієї гри. Вона така атмосферна, що просто пісець. Так, це мотузки. Головне, нічого собі не додумувати непотрібного. Ну от, йому ліки якісь давали. Ключик. Дякую. Не можна змінити, до речі, от довго тримається ключик. Блін, мабуть, щось з малим сталося, бо... Невже його тут купали? Можливо, це в час якийсь, коли була якась пандемія, чи хвороби якісь важко виліковані, не знаю. Да-да-да, да похеру. Все, ключик ми взяли, можна відчиняти двері. Блять. Я забув про тебе. Що ти? А, ти радий, да, що я вийшов? Окей. Дякую. Стій на місці. А це що таке? Коротше, ми зараз дізнаємось потроху якусь історію. О, знову ця маска. А можливо цю маску носив типу син той? Або лікар. Так. Здається, в мене такі самі симптоми, як і у Мартіна. Я спробую прийняти... Так, або покинути територію, або прийняти якісь ліки, щоб, типу, нікого не інфікувати. Не зрозумів я то. Опа, ча. Типу, сюди не можна, да? Якщо X. Понятно. Ну, пішли... Ну, я не знаю, а що у нас тут? Тут, мабуть, ключик потрібен буде. Або ліхтарик. А, сюди нас не пропускають поки що. Ну, скоріше, якась свічка, чи канделябра, чи ще щось. А може і ні. І це тільки перший рівень, да, виходить? Ну, я якщо програю, манав я його перепроходити. Але я одразу зараз скажу, що цікаво. Ага, він вказує на X. Бачите? Тобто, на ті двері, які ми з вами бачили. Можливо, він тут для нас, щоб підказувати. Так, ми начебто все вже тут. Так, раз і два. І що? Все, тепер ти поїди до X-а, Human, да? Стоп, зачекай. А, всі повинні дивитися в той напрямок. Скоріше за все, це так працює. Ага. І ти. Розвертайся. Так, ну всі дивляться. Все? Двері відчинені, да, я так розумію? Нічого нема. Все, дякую, я зрозумів тебе, пішов. Ага, ну да, вони, до речі... А, ні, нормально все, розвернулося, думаю. Пішли, подивимося ті двері. Ух ти ж, блять! Сука. Дуже гучно. Дуже гучно було. А якщо сюди піду, мене вб'ють, де? Чи я звідси прийшов? Я ж звідси прийшов. Так, окей. Та дмухай собі в потилицю. Скрімаків таких от я не дуже люблю, типу... Та йди ти нахер. О, те, що я й казав. А як нам його... Ага, він вже працює. Він, коротше, світло явно... Воно, чи він, чи воно не дуже полюбляє. Та я, блядь, козел. Зачинив двері. Нам з вами потрібно тепер йти сюди. Блін, яка напряжна гру. Ля. Я думав, вже як Half-Life звисає, зараз підтягне нас до стелі.
напряжна груля. Щекочуть нерви, прям капец. Прям капец. Це вам, блін, не шутер грати. Не шутер. Ні, ну прикольно, що вона прям тримає в напрязі такому. Ти куди поліз? Ух ти ж, піздюка, не староста. Побіг кудись. Поспішайся. Ну це, мабуть, якийсь трупак, який не вижив. Ще хтось стоїть, до речі, начебто. Да, що ти? Ой, ёпта. Знову треба вертіти голови. В ту сторону, да? Ну, ти зачекай поки що. Я гляну, що тут. Тебе теж треба вертіти? Чи тут працює типу від цього, ти дивишся туди? А ти яку емоцію маєш? Ніяку. Раз. Двесь. Так, тільки без нежданчиків, окей? Трис. Чи четверту теж треба в той напрямок, да? Я думав, вони типу, ну да, скоріш за все. Окей, бос. Як скажеш. Вертись. Йобаний, щоб тебе нахрін. Не роби так більше. Я завжди чекаю цей момент, коли ти обираєш... Піздюк. А як? А що? А, це двері. Ні? Не бачу. О, дякую. Ніхера. А як ти дмухнув через скло? Теж мені, дмухальщик. Привіт. Йобаний, ти ж, сука. Доїбався мішка до мене. Ох ти. Ну, хапешки тут немає, я так розумію, да? Я не знаю, я б в такому маєтку жити б точно не хотів. Тут, блін, запаришся, поки дійдеш кудись. Та прикиньте, так попісяти хочеться, знову двері X. Ну, вже починаю кумарити, тому що знову двері X. Ну, це тільки перший рівень, тому давайте дамо шанс грі. Так, зачекай. А, дивитися на X. Ні-ні, розвертайся сюди. Так, зачекай. Дитина якась плаче. А вона не може розвернутися. А що за прикол? Зачекай, а як же ж тоді? Слиш, а не виходить якось? О, вона розвернулася тільки що сама. Дивись, да? Так, а може тебе... Типу, якщо ти така хитрожопа, ось так зробити? Ні. Так, а, так він каже, що вона повинна дивитися... Йобаний насрав! Ух ти, блядь! Його нахер, що тут коїться? Ми в грі всього 23 хвилини, а з мене вже досить. У мене вже потні всі руки. Так. Це тільки перший чат. Ну що ти от гиркаєш? Так, знову, куди дивитись? Показуй пальцем. Похеру. О, секретик, до речі, там є. Так, куди, яку сторону? Вже дві ляльки бачу. Ну, в смислі, два бюсти. Що там, де наш товариш, який нам пальцем тикає? Куди тикати? Куди дивитися? Ого, і тут якийсь хід є. Сюди, ось вона, наша двер X. Ну, взагалі, X, це, так раніше, я так розумію, помічали, або хворого, або навпаки. О, сідайте. Я всіх запрошую. Вас тут троє. Ви мені допомагали, да? Дякую вам, ви круті. Так, тут пройти не можна. Читаємо записочку тоді. Так, бюсти дивляться... по факту в цей напрямок. Але одна головою праворуч. Що це значить? Так, містер Вінчестер.
Купив дуже багато, велику кількість камінних статуй. А, місіс, вибачте, місіс. Навіщо вони їй потрібні? Так, пацани, навіщо вони їй потрібні, скажіть? А-а-а. Поняв. Нова мех... Блять. Та я вже зрозумів, що тут ключик шукати потрібно. Раніше ти не міг сказати, мішка всратий сидить ще. Так, а що в тебе? Ой, блять, це, мабуть, дуже погано, да? Ну, якщо зараз третю зніму, нас б'ють. Йоу. Мабуть, не треба було це робити. Ну, пофіг. Ладно. Що він там вже побіг кудись чи ні? Пішли відкривати ту штуку. Сиди, не рухайся. Блять, заїбали. Тільки я забув, де ця клітка була. Ось вона. А, тут якийсь вентиль. Так, прохід, що ли? А, ну да. Чи ні? Стоп. А що воно нам дало? А, не можна було пройти. Так, стоп, ти хочеш, щоб я назад повертався? А навіщо нам назад? А, там, мабуть... Ну, стоп, ми бюсти ніякі ж не чіпали. Що ви можете зробити, скажіть мені? А, якийсь час нам дають. Ага, зрозумів. Зрозумів. Ну, давайте ще раз тоді зачекаємо. А ти що робиш? А ти ніфіга. Ясно, нам треба пробігтись назад тоді, скоріш за все. Зараз спробуємо. Так, тільки я забув, де, до речі, ця кімната. Сюди? Сюди і ліворуч, так. Да. Коротше, якась дичина. Може, встигнемо. Шифтити тут не вийде, ну я маю на увазі, типу, прискорено бігти. Давай. Блять, не встигли. Прикиньте. Пацани, а так і буде, да, я не буду встигати тепер. Коротше, треба максимально підійти далеко від неї. О! Прямо так, тютілька в тютільку, щоб... Блін, не спрацювало. Давай. Блять, не працює. Значить, щось тут ще треба покрутити, якщо крутиться. Або ж натиснути на тебе, ні? Нет. Так, ну... Можливо, нам треба все ж таки повернутися назад. По тій простій причині, тому що... нам там відкрили прохід. Прохід навіщо там то відкрив, я не розумію. Ми знаємо, що цей бюст працює. А, ми тут обходили ж точно. Шорткат тепер у нас тут не працює. Давайте дивитись. Може сюди можна тепер? Ні, нельзя. Не можна. Зараз скрімак якийсь буде, да? Чи не буде? Так, а що ти? А, ні, все. А, ні, не все. Зачекай тоді. Ну, мені здається, що все ж таки там по таймінгу якось потрібно. А зачекай, яка двері? Ну, да, та, що ліворуч від Христа відкривається. Ну, тут вочевидь, що нам сюди не потрібно. Ну, да. Треба, мабуть, там по таймінгу встигнути. Окей. Спробуємо ще разочок. Бігти ж ніяк, да? Ну да, бігти не можу. Ну, грулька цікава. Цікаво однозначно. Може є якийсь більш короткий шлях до тієї штуки? В принципі, не думаю. Давай. І ось цю натискай. Ну нема взаємодії, блін.
Я не розумію. Так, давай ще раз. А нахрена ми відкрили той шорткат тоді? Хм. Щось я десь прогабив, може? Хм. Ну, блін, очевидно, що ж треба таймінгом скористатися. Блін, якось дивно. А може в іншу сторону? В іншу сторону просто там точно нікуди не встигнеш. Давайте ще раз спробуємо. Так, ну давай прям максимально назад. Ні, ну може нам не сюди потрібно, я не знаю. Ні, блін, ну тупо нема взаємодії, а що за прикол? Де я туплю? Може тут постояти просто на місці? Чи інше треба активувати ще при цьому? Блять. Ні, нереально. Давай тоді... Ну, друзі, я чесно не відчихляю, просто щоб вас час не витрачати теж. Нам, мабуть, все ж таки потрібно ту статуетку. Давай так, щоб подалі. Нам же ж не просто так шорткат зробили, правильно? До цього бюсту. Во! Да. Я ж казав. Все, чекаємо скрімаків. Блядь, заїбав. Ой-ой, понял. От тепер у нас починається двіж. Тоді ми зараз мансити його будемо. А, до речі, такий глюк був, типу, як в Сомі. Ну і чо? РГБ. Ну він якийсь дорослий для дитини, як на мене. Питання лише в тому, нахріна він нам світло задуває. Все? Ну тут бляха було очевидно. Як від нього тікати? Хоча ми в принципі навіть не тікали. Що там у вас? Все без змін? О, відчинили. Добре, дякую. Двері такі прям старинні, старі. Прикольно. Дерев'яні, важкі. Да йди ти нахер. Поки РГБ цього немає, все у нас окей, я так розумію. Блін, нахрена таке здоровине? О! Малювальня. Так, зачекай. Я бачу ці статуетки ще. Та-да, вочевидь. А, так він, можливо, говорив не намалювати, а забрати цей малюнок. Дома цього. Двор. Яка гарна картина. I estimate one can get the estimate figure for it. Не знаю, що це значить, але в мене руки вже повні, тож не забудь її підняти. Коротше, цей чувак, який до нас прийшов, виявляється злодюшник. Ну все, зараз скрімак буде, да? Це, типу, компаньон його був, виходить. Який сказав, типу, я не можу все забрати, тому забирай ти після мене. Стоп, а це не наша будівля? Не наша хатинка, до речі? Ха-ха. Піздосій. З дубіною ще. А це що за діч? Ой-ой, треба кудись валити нахрен. Все, зник? Ну да, зник. Коротше, до нас звернувся вор. Чувак, ну картину, де картина?
Картина де? Картина зникла кудись. Картина кудись зникла. Щось тут ще гахнуло декілька разів. Так, це ми ж читали, да? Ну да. Я так розумію, тут джойстика ще можна грати. Так, двері прямо. Ще якась хрінь. Моя, блядь, кров. Тах ти, сучка! О, секрет. Ага, ясно. Миша. Пасую. Так. А. Не припускає, виходить. Тому... Вино. О, ні, давай подивимось. Що там? Що там хекаєш? Що? Протікає? Що? Да щас прийду, зачекай, ти псикаєш. Бля, я вже чекаю, коли ця гра закінчиться, бо мені так стрьомно, що просто жесть. Пс, ей, пс. Пс, ей, пс, пс. Ти мене теж чуєш? Ей, пс. Пс, пс. Ні-ні, туди я не піду. О, секрет. Ну, добре, піду. Ей, пс. Пс. Йобаний насрав. А, це хтось з Волини стріляє? Ніхіра ти дикий. А, так в нього не дубінка, а валинка? Йоксіль-дроксіль. А, ні, чи це не в нього? Чи це не в нього? Йоба, не насрав. Так і в нього. Та йди ти нахер. Нам, мабуть, треба вийти на світло. Але це не факт. Бля, якщо зараз тут буде тупік... Йобаний в рот! А, ні, це був скрімак просто, окей. Тоді жити можна. Буквально. О! Запісоній. Але так легко нам його не віддадуть, бо ми провалимося нахер сюди. Перший рівень! Здобути досягнення! Ми з друзі з вами його пройшли! А їх всього 5. Ну слухайте, якщо вам сподобається, ми можемо на стримі, в принципі, цю гру пограти. Ви мені просто за це скажіть, і можливо ми навіть за один стрім пройдемо всі ці 4 рівні, які нам ще залишаються. Другий, третій, четвертий, п'ятий. Вода. Левел другий, вода. А перший, як називався, я вже забув. Ого, так тут прям ми не перші, мабуть. Хто тут був? Чи сюди трупаків скидували? Довго розтупляється чувак. Так, це або баги там в кінці десь, або щось все ж таки рухається. Так, дивіться. Тоді напишіть мені, якщо вам гра сподобалася, друзі, то пройдемо на стрімі. Вона зайняла у нас одна голова 40 хвилин. Тобто, я думаю, за 1,5-2 годинки ми можемо за стрім пробити всю цю демку повністю, від початку до кінця. Ну, вже не самого початку, від другої частини. Пишіть в коментарі, будь ласка. От, якщо сподобалося, вподобайку ставте, теж пишіть коментар. І побачимося з вами і в нових проходженнях, і на нових стрімах. І долучайтеся до нашого Discord-серверу, тому що там ми можемо грати в кооперативні ігри. Долучаємо вас, підписників, і граємо всі разом. Це круто. Ну, а хто хоче підтримати проєкт, якщо вам подобається те, що я роблю, то залучайтеся на Buy Me a Coffee, або Patreon, або під час стрімів можете залетати на Донателло, там можна закинути донат. Дуже різні донати є, і смішні, і не дуже. Тому, якщо цікаво, долучайтеся. А з вами завжди був Human, і як завжди, кайфової вам гри. Побачимось.